Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Сьогодні близько 10-ї години ранку біля зупинки «Галицький коледж» неподалік залізничного вокзалу в Тернополі працівники управління карного розшуку разом із спецпризначенцями корпусу оперативно-раптової дії затримали Volkswagen Golf зі львівськими номерними знаками. За словами очевидців, в автомобілі було двоє осіб, на яких одягли кайданки і вивезли з місця події. Подробиці знає Любов Гадомська. Це вулиця Богдана Хмельницького у Тернополі. На проїжджій частині поблизу зупинки «Галицький коледж» припаркована іномарка із затемненими вікнами. Під колесами авто – окуляри та запальничка. На тротуарі – сліди крові та залишки битого скла. Поліцейські огородили територію, на якій відбувалося захоплення, та розпочали слідчі дії. Кіоскерка Анастасія, яка свого прізвища не називає, саме повернулася на робоче місце. Дівчина розповідає. Я прийшла з перерви і побачила, що тут, напевно, ДТП, дуже багато людей. Якийсь чоловік на підлозі, люди в формі, в бронежилетах, в касках, з зброєю. Якийсь чоловік мав на голові кров, якийсь, напевно, в алкогольному сп'янінні. Ще одного, на одного дівали наручники. Чесно, не знаю. Ніхто нічого не знає. Кажуть, що затримали якихось злочинців. Тернополянка Ірина Дацьків продає городину на ринку біля залізничного вокзалу. Бачила, як він лежав біля машини. Вже один там, а група захвату їх витягли, бо вони не хотіли вийти з машини. З одного витягнули, і другого на капот положили, а цього під машину. І так їх позабирали. Автоматами в масках хлопці вибігли з білого буса і їх почали забирати. Поліцейські, які проводили слідчі дії на місці події, коментувати ситуацію відмовилися. Огляд проводиться, вибачайте, ЦГЗ, другий поверх ГУНП. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що під час спецоперації затримали осіб, яких підозрюють у підготовці майнових злочинів на території Тернопільщини. Наразі вирішують питання про внесення факту до єдиного реєстру досудових розслідувань. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що розширений коментар щодо ситуації надасть нам до кінця дня. Можливе порушення передвиборчої агітації зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» в центрі Тернополя. Про це повідомила омбудсменка з захисту виборчих прав Ольга Мазаєва. За її словами, в палаті кандидата в народні депутати людям пропонували зробити тест на рівень цукру в крові. Частина 14 статті 74 закону про вибори народних депутатів говорить про те, що заборонена агітація пов'язана з передачею безкоштовних товарів, робіт, послуг виборцям. От в даному разі ми маємо агітацію в палаті кандидата, яка брендована палатка, маємо факт надання послуг з визначення рівня цукру в крові і при цьому агітацію за кандидата. Це заборонено законом і за це передбачена відповідальність. Тобто їхня дія цих осіб мають ознаки адміністративного правопорушення, яке передбачено адміністративним кодексом. Такий же випадок спостерігачі «Опори» зафіксували вчора, 8 липня, на вулиці Новий Світ, 1. Координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка тоді розповіла, що ознаки порушення також має й те, що люди заповнюють анкети, в яких дають згоду на обробку їхніх персональних даних. Ми звернулися до кандидата, можливе порушення передвиборчої агітації якого зафіксувала «Опора». Ігор Побер розповів, що не вважає акцію порушенням, бо матеріали для аналізу коштують 5 гривень, а про збір персональних даних нічого не знає. Ольга Мазаєва пояснила, чому вважає цей випадок порушенням. Заборонено взагалі надання будь-яких безкоштовних товарів, робіт, послуг. Немає значення від суми в даному разі. Дозволено тільки брендований, надавати брендований товар до розміром 125 гривень, в сумі 125 гривень. Звичайно, стосовно послуг, ні про яке брендування у нас не може бути й мови. І більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Людські кістки з котловану на Чортківському цвинтарі почали відкопувати. Про це сьогодні повідомив голова громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолій Петльований. Досліджують останки троє експертів Львівського меморіально-пошукового центру «Доля». На цих кадрах ви бачите, як ідуть роботи. Знайдені останки відкопують і нумерують.
ми приступили до ексгумації і зачищення останків, які знаходяться в західній стінці розкопу. Оскільки розкоп був зроблений під будівництво меморіального комплексу, то частина останків знищена. І як ми бачимо на даному етапі, лишилися в західній стінці, лишились тільки частини скелетів, це голови, частини грудної клітки. Для того, щоб проводиться ексгумація, щоб їх з цілю перезахоронення, і відповідно також, щоб ідентифікувати належність тих захоронень чи до військової формації, чи до цивільних захоронень. Поки що на даний етап ми не знайшли ще супровідного матеріалу, окрім одного гудзика, який відноситься до чоловічої сорочки. За словами Володимира Харчука, до п'ятниці роботи мають завершити. Зазначив, продовжити у Чорткові будувати меморіал Українській Галицькій армії, вирішили вчора учасники наради в Чорткові. Останки 20-го століття, які знайшли на території будівництва, вирішили дослідити і перепоховати. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Це Чортківська райдержадміністрація. Тут зібрали нараду, щоб вирішити, чи продовжувати будівництво меморіалу. На ній були присутні краєзнавці міста, представники облдержадміністрації, підприємства, підрядника, експерти з ексгумації та представники Чортківської міськради. За словами начальника управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктора Кузяка, будівництво слід зупинити. В першу чергу треба вияснити, дослідити, і на даний час ми припиняємо ці будівельні роботи до вияснення ситуації. Виділила тільки Тернопільська рада. Кошти Львівської обласної ради поки що немає, тільки рішення Івано-Франківської обласної ради теж немає, Чортківської міської ради теж немає. От на сьогоднішній з 14 мільйонів ми маємо віртуально 3 мільйони Тернопільської обласної ради. Тендера проведені, підрядчики визначені, дозволи всі відповідно отримані. У приміщенні райдержадміністрації остаточного рішення не прийняли. Учасники наради оглянули котлован. Працівник Чортківського краєзнавчого музею Володимир Добрянський одним з перших зупинив хід будівництва. Він розповів, які саме останки знайшли. Тут можна багато робити припущень, що це може бути власне військове поховання. По-перше, практично невелика глибина залягання. Глибина залягання від сучасної рівня поверхні – це від метра 20 до метра 60. Близькість самих трун одна біля одної. Вдалося з'ясувати, що померлі – це є особи віком 20-30 років. От, у двох випадках було виявлено на черепній коробці це патологоанатомічне обстеження. В одному похованні було навіть з грудної клітки витягнута куля, куля французького виробництва. Єпископ Бучацької єпархії Дмитро Григорак каже, будівництво можна продовжувати, якщо перепоховати знайдені останки. У нас таке було не раз. Ми копали колись під церкви, там находили кістки. Тепер були похорон і будували церкву, бо що церква будеться на того. Ви хочете знати, що це буде правильно чи неправильно? Це правильно, це могила. Відправити тут і будувати. Так, 5 липня чортківські поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за фактом наруги над похованнями, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Він розповів, які слідчі дії вже провели працівники поліції. Зараз слідчими дано запит в обласну раду, власне, хто є підрядником на цьому будівництві. За цим фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилами». На сьогоднішній день ніхто дозвільних документів на проведення будь-яких робіт слідчим ще не надали. Зараз з'ясовуємо, куди їх вивезли і після проведених відповідних експертиз буде з'ясовано, хто нестиме відповідальність за даний факт. Керівник фірми-підрядника, яка вирила котлован, Юрій Глухов, розповідати, куди і чому відвезли останки, відмовився. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. 1 листопада 2018 року з нагоди відзначення 100-річчя Чортківської офензиви у Львові меморандум про створення пам'ятника підписали очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Тетяна Тарасенко. 5 червня цього року будівництво припинили, адже чортківські поліцейські відкрили кримінальне провадження за наругу над могилами. У котловані, виритому для пам'ятника, знайшли останки 15 людей.
людей. Чортківська офензива – наступальна військова операція 25 тисяч солдатів української Галицької армії. Вони примусили відступити по всій лінії фронту більше як 100-тисячну польську армію. Це відбувалося з 7 по 28 червня 1919 року. І поки що це всі новини. Більше про події в області дивіться вже у наступному випуску о 17-й годині. Залишайтеся із нами.